Господи, на Тебе, дорогий нам Христе, святослав.
Thank you.
Слава Ісусу Христу! Чиїся ти славе! Високопресвященні владики, пресвященні владикові, Дмитрі, всечесні отці, шановні наші гості із ближнього зарубіжжя, із дальнього зарубіжжя, гості з нашої столиці, сусідніх областей, дорогі мої краяни, шановні прихожани, сьогодні дійсно велика радість, величне свято, я б сказав, не тільки у Бучицькій єпархії, сьогодні велике свято у нас в Тернопільській області, а я б сказав, у всіх прихожан греко-католицької церкви. Так, ми сьогодні всі радіємо, що ми сьогодні вільні, що ми сьогодні вийшовши з підпілля, можемо збиратися, можемо зустрічатися, можемо будувати храми, можемо допомагати друг другу і молитися. Ми завжди молились, не тільки боролися, і в підпіллі ми боролись за вільну державу, за вільну Україну. На різних етапах нашого життя, і тисячу років тому назад, і декілька століть тому назад, в різних куточках відвідки нашої неї України, а у всьому світі, де живуть наші земляки, українці. І ми вимовили у Бога незалежність. І сьогодні нам 20 років. І сьогодні Бог послав на українську землю, сина українського народу, нашого земляка, роду Дніпропетровщини, який працює через сьогодні, не один рік у нашому краї. І де б не працював, він завжди молився за Україну. І в Івано-Франківській сирійній області, і на Волині, і нас на Тернопільщині. І сьогодні, звичайно, дозвольте мені від влади, і всіх тут присутні, і з обласної державної адміністрації, і голови районної державної адміністрації тут присутні. Вас, вельмишановні, дорогі наші, владико Дмитре, привітати з такою знаменною подією, не тільки у вашому житті, а в житті всіх нас, ваших прихожан, наших краян. Ми віримо в те, що ви і надалі служитимете Богу, будете боротися, як ви сказали. Це вічна боротьба, добра та зло, і ми поборемо зло. А попереду у нас велика робота. І я вдячний, блаженству Святославу, всім владикам, які є у нас. І я вдячний вам, Святославу, за честь, від імені прихожан, від імені влади, вдруге, за короткий проміжок часу, вітати на наші славетні, особливі землі, землі, де високий рівень духовності, один із кращих сьогодні наших Україн. Але я вдячний за те, що сьогодні ви все робите, щоб підняти відновити духовності сьогодні не тільки в Тернопільській області, а по всій нашій незалежній Україні. Я вітаю вас, я дякую за ту підтримку, яку сьогодні влада має. Питання об'єднання народу навколо відродження нашої держави, навколо побудови сильної держави, економічно сильної держави. Держави, які б наші люди жили добротно, відчували себе впевнено. Я всім бажаю кожного благословення, кожної власні віри, надії і любові, впевненості завтрашньому дні. І дозвольте мені влади вручити Дмитру єпископа.
Насыщенный человек, и забросил ему ваше сердце на спасительные фотографии. И тут царь сказал, что там есть женщина, но вы сочетаете их с другом. Священник возвращается в місце, після того, як зробився біскуп, постає також і всі священники, але спочатку тільки є біскуп. Там не виходить.